І ще не знаю. Не а вибрала. А як будете вибирати? Спитаю, за кого голосувати. Або той у нас такий, а той такий. Ну, то добре, підтримаю. З головою міста визначився. А з депутатами? Ну, як вам сказати, я ще поки що навіть не знаю, хто йде по моєму округу. А як будете визначатися, день виборів чи як? Ні, я вже собі закупив їхні всі агітки, складу список, подивлюся, за кого я не буду голосувати, викреслю, а потім того, хто. Ну, наприклад, я не буду за варіатів голосувати, за придурків, за всяких супердемократів і так далі. Людей, які місцеве самоврядування, люди, які повинні прийти нам, зробити в місті щось таке толкове, так як має бути. Та ну та підемо, 100% підемо. А знаєте, за кого голосувати? Чесно кажучи, що ні. Ну, поки що ще не вирішено. За кого чоловік скаже? За кого чоловік? Нові партії, бо старі себе вже вони за 25 років не оправдали. Бажано, щоб нові прийшли люди з новим мисленням. І нове життя побудували, європейське, так як ми йдемо до європейської держави, щоб європейська по-настоящому була держава. Дуже ретельно розбирали всі ці плакати і флаєри, які роздавали наші зараз кандидати у мери Львова. І ми знайшли там дуже багато помилок, які не викликають довіру цих кандидатів. А за депутата, тому що це мій дядя, ну і нехай вже буде, може щось хороше зробити. А на крайняк зможе його контролювати.